Параграф 27. Способи зображення Землі Людям дуже важливо мати зображення всієї поверхні Землі і окремих її ділянок. Вони потрібні для вивчення природи і ведення господарства. Якими способами можна зобразити землю? Ви вже знаєте, що можна створити її модель глобус. Як можна зобразити земну поверхню на площині? Відобразити окремі ділянки земної поверхні на площині можна кількома способами: на фотознімку, аерофотознімку, плані місцевості карті. На фотознімку, зробленому з поверхні землі, можна показати лише невелику за площею ділянку. Фотознімок дає уявлення про місцевість, але на ньому ближні об'єкти затуляють ті, що знаходяться далі. На ньому не видно, які розміри і форми має ділянка загалом. Розміщені на поверхні об'єкти поля, ліси, річки, селища, дороги та інші буде видно краще, якщо фотографувати зверху, наприклад, з літака. Таке зображення місцевості називається аерофотознімок. На ньому об'єкти подібні до їх дійсного вигляду на місцевості. Видно їхні розміри і взаємне розташування. Вигляд поверхні зверху передає і план. Ви вже знаєте, що це кресленик на папері, який зображує невелику ділянку земної поверхні у зменшеному вигляді. Усі об'єкти на плані показано умовними знаками, на ньому відображено і ті предмети, яких не видно на аерофотознімку. На планах підписано назви міст, сіл, залізничних станцій, річок тощо. І звичайний фотознімок, і аерофотознімок, і план є зменшеними зображеннями ділянок земної поверхні на площині. Що можемо побачити на карті? На карті показують у зменшеному вигляді або всю поверхню землі загалом на карті світу або півкуль, або окремі її частини, наприклад, материк, океан, країну. Географічна карта це зменшене і узагальнене зображення земної поверхні на площині, складене за допомогою умовних знаків. Ви вже знаєте, що кожна з окремих частин суходолу і води, зображених на глобусі і карті, має свою назву. Великі частини суходолу материки, їх на землі шість, найбільший Євразія. Найменший Австралія, найспекотніший Африка, найхолодніший Антарктида, два материки зовні подібні за формою Північна Америка і Південна Америка. Увесь цей земний суходіл ділять також на шість частин світу: Азія, Європа, Африка, Америка, Австралія з Океанією, Антарктида. Поділ на частину світу виник історично у ході пізнання людиної землі. Мають свої назви і океани Тихий, Атлантичний, Індійський і Північний льодовитий. Так виглядає поверхня нашої землі. Для школярів карти друкують на папері. Їх зібрано в навчальні атласи. В інтернеті можна знайти цифрові карти. Як прочитати карту? Інформація на карті записана мовою різних за формою, розміром і кольором позначень символів. Їх називають умовними знаками. З їхньою допомогою карти розказують про форми земної поверхні, корисні копалини, поширення тварин, вирощування сільськогосподарських культур тощо. Наприклад, значками позначено розміщення корисних копалин, лініями показано річки, дороги, кордони, стрілками морські течії. Кольори на карті також є умовними знаками. Знижені ділянки суходолу низовини розфарбовують відтінками зеленого кольору, височини жовтого гори коричневого, а відтінками блакитного кольору показано океани моря озера. Розшифрування кольорів уміщено на шкалі глибин і висот, яка влаштована за принципом чим вище або глибше, тим темніше забарвлення. Шкалу із зазначенням глибин і висот у метрах розміщують на полях карти. Читати карту має навчитися кожна освічена людина, щоб уміти користуватися нею для своїх потреб.